Коронавірус мутує. За даними Міністерства охорони здоров'я, в липні зареєстровано 3 випадки захворювання, викликаного новим штамом флірт. 2 з них в Києві, 1 в Івано-Франківській області. На Дніпропетровщині поки не виявлено. Але чи чули про нього місцеві? Запитаємо. Ні, невідомо. Я прививалась, 2 прививки робила. Флірт? Тобто фліртує і десь проникає, і до нас доходить, мабуть. Да. Ми будемо сподіватися, що не буде в нас таких захворювань великих і всім одужання. Ні, не знала. Так що нам робити тепер? Ходити в масках чи нові щеплення робити? Так, будь ласка, по телевізору нам все розкажіть. Отже, нового штаму коронавірусу в регіоні не виявлено. Хоча в області збільшилася кількість випадків захворювань на гострі респіраторні вірусні інфекції, розповіли в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Та додають, на COVID-19 у загальній структурі ГРВІ припадає лише 8%. За останній тиждень, у порівнянні з попереднім тижнем, захворюваність зросла на 28%. 41% захворілих – це діти. Стосовно коронавірусної хвороби COVID-19, які входить до групи гострих респіраторних вірусних інфекцій, то кількість захворілих за останній тиждень у нас зафіксовано 418 захворілих, із них 51 дитина. За словами медика, штам флірт походить від варіанта омікрон. Він швидше вражає ослаблений імунітет, а захворіти можуть і вакциновані люди. Однак завдяки імунітету від щеплення ризики ускладнень знижуються. Особливо рекомендуються ці щеплення людям, які так звані групи ризику. Це літні люди, які старші 60 років, особливо люди, які старші 75 років, це вагітні жінки. І це люди, які мають різні супутні захворювання, ну, наприклад, якісь порушення в імунній системі. Новий штам ще досліджують в усьому світі, наголошують фахівці. Проте загальні симптоми на початку захворюваності однакові. Зокрема, нежить, підвищена температура, кашель. Вакцина на Дніпропетровщині є, щеплення безоплатне, наголошують медики. А людям, які належать до групи ризику, необхідно проконсультуватися з сімейним лікарем, додають фахівці. Оксана Ващенко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».